У Києві перекрили канал постачання наркотиків. 5 000 психотропних пігулок знайшли у наркоділків на столичному автовокзалі. Встановлено, що чоловіки купували психотропи в одній із європейських країн і рейсовими автобусами доправляли в Україну. За одним із контрабандистів оперативники стежили ще від пункту пропуску «Ягодин» на Волині. У столиці його зустрічав спільник. Відкрито кримінальне провадження.